готуйте смаколики до новорічного столу і не забувайте прикрашати своє новорічне деревце. І у цьому допоможе вам наша сьогоднішня гостя. Я вам дуже рада представити гостю та її вироби. До нас завітала Ірина Шарабура, керівник гуртка початково-технічного моделювання Миколаївського обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Доброго ранку, Ірина. Доброго ранку. Ви заставили просто наш столик своїми витворами, і давайте представимо їх нашим глядачам. Ну, я хочу представити вашому вниманию поделки, изготовленные в технике декупаж. Мы декорируем новогодние шары и свечи. Можно подпалить свечку? Можно. Давайте створимо, у нас вже відчуття свята, запалимо свічечки, які створені вашими руками і руками ваших вихованців, да, так? Так, да. Хто попрацював над цими свічками? Ну, ми з дітками. Дома ми виливаємо із гіпса наші фігури, свічі, а декорируємо у нас уже на кружках. Це палає свічечка, у нас вже пахне Новим роком. І що ми сьогодні будемо створювати? Сьогодні ми будемо робити шар, пластиковий шар в техніці декупаж. Декупаж – це з французького язика «вирізати». Тобто ми вирізаємо різні орнаменти, рисунки, узори і приклеюємо їх на різні деталі, туди, куди ми хочемо приклеїти. Ну, наприклад, ми будемо, да. Покажемо, да, що з цього, да, може вийти. Різні шарики, да, які у вас є сьогодні. От, смотрите, вашому вниманню представляю, да, шари. Так, оце із символом року, да, так, покажіть, обезьянка, будь ласка. Можна взяти, яку картинку виберемо, таку, да, і покажемо. Для начала, що давайте ми робимо? Давайте скажемо про подарунок для наших глядачів. Да, ми хочемо подарити глядачам вот такой шар с символикой обезьянки, символ этого года, и украсить елочку вашу. Шановні друзі, просто зараз ви можете додзвонитися до нашої студії за номером 76-92-42 і виграти ось цей, ось таку ялинкову прикрасу, яку створила Ірина разом зі своїми вихованцями. Я поки що зараз прикрашу не нашу ялиноньку, а ви зможете нею помилуватися і додзвонитися. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Ось наша ялиненька прикрашена ось такою кулькою новорічною, яку створили дітки із своїм педагогом. Ірино, розкажіть нам, як ось у ці дні присвятити, скільки часу потрібно для того, щоб створити таку ялинкову прикрасу? Одну ялинкову прикрасу можна створити за 2 години, тому що весь матеріал сохне дуже швидко. Це, ну, все на водній основі. Які нам необхідні матеріали і якісь домашні заготовки? Так. Для начала мы берем простой пластиковый шар или стеклянный, любой, какой у вас есть, или приобрести его в магазине. Для начала мы его обезжириваем, то есть любой растворитель или жидкость для снятия лака, мы обезжириваем наш предмет. Затем мы его грунтуем. Грунтуем мы простой обычной акриловой краской. Можно прогрунтовать его 2 раза, ну, для большего эффекта. Звичайно, пензлик, фарба. Ні. Грунтуємо ми, да, да. Можна зробити самим з простої губки. Ми його загрунтували в 2 слої. Висихає він буквально за полчаса. Затем ми вибираємо наш рисунок, який ми хочемо нанести, приклеїти на наш шарик. Наприклад, ми вибрали таку обезьянку. Вирізаємо її. Вот. Вырезаем. Это салфетка трехслойная. Это в основном самый легкий, доступный сейчас материал для декупажа. И отделяем мы слой, самый нам нужен крайний. Вот. Тоненький. Да, самый тоненький, там, где нанесен рисунок. И мы его начинаем приклеивать. Приклеиваем мы клеем ПВА, разбавленный с водой. Есть клей, который продается в специальных магазинах художественных, а можно сделать его самим. Например, объем, большие предметы мы берем, приклеиваем широкой кисточкой. То есть вот начинаем со середины и разглаживаем
по краям. Можно, уявляю, як діткам подобається створювати такі так, прикраси. Так, дуже нравится, і вони дуже довольні, особливо, коли виден результат, і вони домой несуть свою поділку, всі щасливі, і я в тому числі. Так, коли ми нанесли, вот, уже приклеили наш рисунок, мы даем ему высохнуть. Высыхает он тоже, ну, в течение часа. Можно подсушить феном, чтобы было быстрее, если вы хотите как можно быстрее уже увидеть готовый результат. И мы можно с вечера и наступного ранку. Можно. А если вы делаете несколько сразу шаров, то есть у вас время есть для того, чтобы подготовить и остальные. Когда высохнет наш рисунок, мы его начинаем зашкуривать, потому что есть какие-то шероховатости, есть какие-то складочки остаются у нас, потому что идеально ты не приклеишь рисунок. И мы легенькой самой наждачечкой, нулевочкой, мы проходим все шероховатости с двух сторон. Я думаю, что наших глядачів просто захопила вже ця робота, тому що є дзвіночок. І зараз ми дізнаємося, хто до нас додзвонився, і, можливо, у нашого глядача також є своя історія створення новорічних прикрас. Давайте дізнаємося. Алло? Алло, здравствуйте. Доброго ранку. Ну, я вам звоню не для того, чтобы рассказать какую-то свою историю. Меня просто очень заинтересовали ваши работы, и вы сказали, что эти шары, то есть, очень легко делать самим, но мне интересно, где можно купить сам такой шар. Эти шары я... То есть, такие звычайные пластиковые. Простой, кульки. Самый дешевый пластиковый шар я покупала в Южном Буге. Ну, сейчас он по-другому, деликатес называется. Простые, самые дешевые шарики мы покупаем. Я думаю, що ми не будемо рекламу магазину да, створювати, да, нет, я просто... але у будь-яких і на ринках. На ринки, любой, можна навіть свої старі. Є якісь шари, які вам не подобаються, вони вже, може, краска сошла, може, ще щось. І також можна стекляні шари, так же саме, обезжирюємо, грунтуємо. Моя дитина на одному з занять принесла прикрасу, створену із лампочки звичайної. Це так, також дуже так, цікава да, форма вийшла і дуже гарна іграшка. На жаль, я не взяла її сьогодні, але подібні іграшки ми так. показували. Тому що, да, цю техніку декупаж можна використовувати на різних предметах. Тобто вона і на мебелі, і на кожі, і на любих предметах. А ми продовжимо далі. Шановні друзі, триває програма «Наша новий день». Ми сьогодні створюємо ось такі кульки в техніці декупаж, і одну таку кульку ми можемо розіграти, якщо ви додзвонитесь за номером 76-92-42, така кулька є у нас на ялиночці, вона чекає саме на вас. І дзвоніть просто зараз, вона може стати вашою прикрасою, прикрашати вашу ялиноньку. Ми продовжимо далі. Так. Ірина, да. Отже, я нагадаю, ми зробили, вибрали кульку або лампочку, або якийсь інший да. предмет, який хочемо зробити прикрасою. Так, пофарбували. Да, ми його загрунтували. Наклеїли картинку. І ще такий момент. Якщо ви хочете, щоб у вас був білий шар, ґрунтуємо білою краскою. Якщо хочете якийсь цвітний, можна цвітною ґрунтовкою. А у вас є кольоровий? У меня нет, я больше... А вот желтый, мне желтый, здається, это уже потом я могу рассказать, что мы потом делаем. После того, как мы нанесли уже наш рисунок, мы потом начинаем его уже как бы декорировать, мы начинаем его украшать. Можем, например... То есть еще картинка, это еще не все. Да, это еще не все, как бы маловато, хотелось бы еще украсить. Например, здесь, ну как мало объекта заполнено, мы взяли тоненькой кисточкой и акриловыми красками, просто я нарисовала здесь... Сніжинки. Мені здається, тут можна дати простір фантазії, можна да. наліпити паєтки, буси, якісь наместинки, дощики. Так, тут вже ваша фантазія безгранична, як хочете, так ви вже і украшаєте. Да. У нас є дзвіночок, зараз дізнаємося, що думає про ці вироби наш глядач. Алло? Алло, здравствуйте. Доброго ранку. Мне очень нравятся ваши игрушки, они очень интересные, это очень интересный стиль декупаж, который можно использовать на любых предметах, он очень простой и интересный. А скажите, пожалуйста, вы створюете игрушки новорічні своими руками, чи якісь інші предмети? Вы любите что-то делать? Ну, игрушки не делала, делала вышивкой занималась. У вас є вишита прикраса на ялинку? Ні. Але буде
кулька в стиле декупаж. Спасибо. Як вас звати? Анастасія. Залишайтеся на зв'язку, дякуємо вам за дзвіночок. Ось ця кулька, яку ви зараз побачите на своєму екрані, стане вашою, буде прикрашати ваше родинне святкове деревце. Да. І з побажаннями від Ірини. Да. І пожелаємо всього хорошого, удачі, радості, тепла, уюта, міра. Продовжимо да, далі? Звісно. После того, как мы уже задекорировали, нарисовали, можно также использовать не рисунок, а, например, также акриловая красочка. Вот. Сделали спонжик, и мы их вот таким образом, вот я, например, взяла и полностью его затушевала. Вот, вот этот шар, вот поэтому получился вот не белого, да, золотой. Здесь, ну, подошло по цвету к нашей салфетке. Прикрасили стрічечками. Потом еще есть такой момент. Еще один, да, еще. Если вы хотите какую-то деталь выделить, например, как вот на этой игрушке, вот у Деда Мороза, вот здесь вот, у него объемная получается, ну, на шапке мех. Тогда есть такой эффект 3D. Мы его просто наносим на этот рисунок, какой мы хотим выделить, и он висихає і становиться об'ємним. Прикрашаємо стрічечками і вже вішаємо на ялинку. Перед тим, як прикрашати стрічечками, ми повинні його покрити лаком. Желательно в два слої. Любим, або матовим, або глянцевим. Вот, в два слої. Тоже так же саме цей лак на водній основі. Він дуже швидко сохне. І тоді вже в завершенні ми прикрашаємо стрічечками. Тобто беремо стрічки і зав'язуємо і красиво украшаємо. У такому ж стилі декупаж зроблені і ці свічі, які можуть прикрасити оселю і створити в ній родинний затишок. Скажіть, будь ласка, з чого зроблена заготовка? Ця заготовка зроблена з гіпсу. Ми виливаємо форму, беремо звичайну картонну коробку, з-під кефіра, з-під сока, з-під чого хочете. І туди заливаємо гіпс. Разводим его водой и заливаем. Даем ему высохнуть буквально сутки возле батареи. А потом мы так же само начинаем декорировать его салфетками украшать. Приклеивать салфетки. Дякую вам за святковий настрій у нашій студії і за подарунок для наших глядачів.